Три спальні, їдальня та душова – спеціально обладнані для людей з інвалідністю. У Запоріжжі відкрили новий транзитний шелтер для переселенців. Альберт Гмирін тільки-но заїхав сюди. Каже, евакуювався з прифронтового села Кам'янське рік тому. Складно. Інвалід дитинства, вторая група інвалідності пожизненна. Ну, складно. Пенсію майже не привозили, тому що обстріли були, боялися. Вот так вот и выживали, вот так вот, вот. Где кому там покопать, там так люди, там соседка там подкармливала, там светла нема, газа нема, воды нема, вот ходили по хаткам с ямы, черпали ведрами, чтобы было что пить. Кушать готовили только в подвалах, потому что на улице было невозможно, и дым только увидят, дым фонаря і пускають одразу ці снаряди, дрони. У Запоріжжі чоловік самостійно винаймав житло, але каже, грошей на життя не вистачало, тому звернувся по допомогу. У шелтері Альберт перебуватиме до кінця місяця і далі поїде за кордон. Ці люди перебувають тут доти, доки ми не влаштуємо їм логістику, по котрій вони будуть їхати далі за кордон. Все це робиться безкоштовно. Доки люди не зроблять документи собі. Нині в шелтері мешкає троє людей, а загалом тут готові розмістити 21. За словами менеджерки з розселення Валерії Кирпи, набір заяв ще триває, адже з кожною людиною проводять співбесіду та визначають її потреби перед тим, як надати прихисток. Ми йому будемо надавати психологічну підтримку, юридичну підтримку, соціальну допомогу. Якщо у людей не буде документів, ми будемо їх відновлювати. Потім ці люди будемо їх розміщати в геріатричні заклади або комунальні установи для постійного проживання. Шелтер створили дві благодійні організації. Для цього взяли у міської влади приміщення в оренду за гривню, розповідає один зі співзасновників Даніїл Пічікін. Каже, на ремонт та обладнання витратили близько 4 мільйонів гривень. У нас штат буде із 10 чоловік, сюди входить водій, медсестра та співробітники, які тут будуть знаходитися, обслуговувати людей. В нас є кімнати для людей, які дуже погано пересуваються, або які взагалі не пересуваються, є кімнати для людей, котрі можуть саме себе обслуговувати та можуть пересуватися самостійно. Також у шелтері є єдине у місті ліжко, яке допомагає маломобільним людям прийняти вертикальне положення. Воно підіймається вверх-вниз і також на який мені потрібен кут ми виставляємо і робимо з людиною ту позу, яка потрібна. За словами Валерії Кирпи, такий шелтер у Запоріжжі був необхідний, адже була проблема з розселенням людей з інвалідністю, яких евакуювали з прифронтових громад. Крім того, це четвертий в Україні такий транзитний хаб. Ще два знаходяться у Дніпрі та один у Харкові. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини з Запоріжжя.